Спецпогашення нової марки «Україна-мати» відбулось у Хмельницькому. На марці зображений монумент «Батьківщина-мати», що височіє на Печерських пагорбах Києва, який замість демонтованого радянського герба нині увінчує український тризуб, каже виконувачка обов'язків директора філії Хмельницької дирекції «Укрпошти» Олена Дорошенко. Сьогодні ми в Хмельницькому біля монументу «Віра, надія, любов». Ви бачите на листівках саме ці слова. Ми віримо в ЗСУ, в нас є віра і надія, що буде перемога, і ми зберемося разом в це свято, але з перемогою. Авторка поштового випуску «Україна-мати» – художниця Зінаїда Кубар. На аркуші – 6 марок. Їхній тираж – 600 тисяч екземплярів. Більшу частину накладу продали онлайн, каже Олена Дорошенко. Аркушів ми отримали трохи більше тисячі, це не дуже багато. Одна марка коштує 12 гривень, відповідно аркуш коштує 72 гривні. 15-річний Владислав Куцький переїхав на Майдан Незалежності, щоб побачити спецпогашення нової марки, проштампувати свої і взяти автографи в учасників заходу. З 7 ранку я проснувся, приїхав на главпоштамп. Купив останні марки, купив два КПД, це конверт першого дня. З другої сторони розповідається історію про батьківщину мати, про незалежність. За словами Владислава, марки він збирає рік, має майже всі з військової колекції. Русський корабль – все, але з першої серії в мене нема, на жаль, не встиг придбати. Моя бабуся в молоді збирала поштові марки, вона мені показувала великий альбом, мені дуже сподобалось вони. І вирішив спробувати взяти одну марку, і мені це дуже зайшло. Презентація чергової поштової марки запланована на 29 серпня. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.